Ой, все це нам дається. Розпитаємо у радника міського голови Маріуполя Вадима Бойченка. З нами на зв'язку Петро Андрющенко. Пане Петре, вітаю вас у ефірі. Доброго дня. Отже, яка ситуація у Маріуполі, навколо Маріуполя зараз? Ситуація вже стабільна, на жаль, останні декілька тижнів. Тобто ми бачимо, що гуманітарна ситуація досить важка. Тому що вся наша муніципальна інфраструктура, вона зруйнована, як була, так і залишається. Тобто немає освітлення, немає електрики, немає водопостачання, теплопостачання. Фактично нічого немає. На щастя, дуже трохи сповільнилася лейде евакуація з міста. І тому це впливає на те, що все більше наших маріупольців знаходиться зараз у безпеці, з одного боку. З іншого боку, ті, хто залишається, в них трохи більше залишається запасу їжі. Що ще по ситуації? Військова ситуація зрозуміла. Хлопці наші захисники тримають місто. Скільки окупанти намагаються сказати, що вони там взяли його під контроль, але це не вдається. Те, що ми знаємо, постійно продовжуються вуличні бої, працює окупантська артилерія, і літаки бомблять. Тобто бої в місті точаться. Сказати точно, хто що контролює, важко, але більша територія міста знаходиться під контролем української армії, і це дуже хороша новина, в принципі, для нас, для всіх. З поганого, то, звісно, звірство і нелюдство окупантів, воно зростає день від дня. Ми постійно спостерігаємо якісь жахливі речі, починаючи з примусової депортації наших громадян, з посиленої фільтрації людей, які намагаються поїхати з міста. Вже побудовано окупантами два фільтраційних табори, один в селищі Безимене, це Новозовський район, який не підконтрольний з 2014 року, але вже другий фільтраційний табір побудовано в Мангушському районі, в Мангуші. І там застрягло теж тисячі наших громадян, які намагаються потрапити до Запоріжжя через умовно зелений коридор, скажімо так. То дуже складно, бо ми бачимо, як зникають наші люди, які не пройшли фільтрацію, і зараз займаємося тим, що намагаємось з'ясувати, де вони саме знаходяться. Ми бачимо розлучених дітей з батьками, ми бачимо, як викрадають наших дітей і намагаються їх, навіть за офіційну інформацію з Росії, спростити процедуру їх усиновлення. Тобто фактично в Україні дійсно забирають своїх дітей. І зараз з останнього, ну, ми бачимо і знаємо, що в місті з'явились і вже готуються до повноцінної роботи мобільний крематорій. Ми приблизно знаємо місце, де воно знаходиться, воно під посиленою охороною, тому, на жаль, трохи проблематично отримати відеофіксацію. Але тіла загиблих окупанти прибирають з вулиць. Вже майже повністю Лівобережний район прибрано. І зараз вони перемістились на центральний район. От якраз кадри ми бачимо, 66-та школа з центрального району. Тобто вони збирають тіла загиблих, звозять їх до великих продуктових холодильників, там склади були в нас, і готуються знищувати, власне, докази своїх злочинів. Так, військові злочини – це дуже така тема також для Маріуполя знайома. Які військові злочини? Чи є вже докази і підтвердження того, що саме коїли окупанти у місті? Знаєте, на жаль, зараз весь Маріуполь – суцільний доказ військового злочину. Тому якщо почати перераховувати військові злочини спочатку від вбивство через заборонену зброю, да, і згадати і наш драматичний театр, трагедію, і бомбардування обох пологових будинків, то, окрім того, сама примусова депортація українців до Росії – це вже є військовий злочин. Розлучення і викрадання дітей фактично є військовий злочин. Тобто мародерство зараз дуже процвітає по місту, бо воно зруйновано, але позалишались люди, цілі квартири з майном.
І, на жаль, ми бачимо, що окупанти так само масово викрадають речі, тобто позбавляють людей навіть останнього сенсу надії, що в них щось залишилось. Навіть того, в якого залишились будинки та квартири. Того, що скільки людей залишається у місті цивільних, чи є якась інформація? За нашим підрахунком, в місті зараз залишається порядка 100, від 100 до 130 тисяч людей. Тобто це досить багато. Більшість людей – це люди похилого віку, звісно, і ті, хто не можуть самостійно евакуюватися, або родини, в яких є такі люди. Тому що це дуже, дуже проблематично, насправді. А про тих людей, які були примусово вивезені за межі України, там теж можна сказати, яка кількість наших громадян опинилася фактично у заручниках зараз? Знову ж таки, за тими даними, які в нас є, і перевірено всіляким крос-чекінгом, да, ми можемо сміло стверджувати, що на сьогодні примусово депортовано близько 40 тисяч українців. І окрім того, ми знаємо, що по обох фільтраційних таборах знаходиться десь близько 10 тисяч маріупольців. Тобто ця процедура, вона не закінчується і навіть набирає обертів. Тому що ми бачимо, як зараз ще один табір готується фільтраційним в селищі Нікольське. Тому... Це взагалі дуже дико зараз у 21 столітті чути такі слова, як фільтраційний табір. І зараз там перебувають наші люди також, там лише цивільні, чи хтось іще також потрапляє туди? Ну, будь-хто, давайте скажімо так, будь-хто, хто виходить з міста і намагається евакуюватись, він проходить через фільтраційний табір. Фактично, сам ступінь фільтрації, він значно зріс по порівнянні з першими днями. Тобто це у тому числі завдяки тому, що російські агенти, які зараз називають собі новою владою, наші колишні депутати ОПЗЖ, фактично передали окупантам всі дані про працівників комунальних установ, про представників органів влади. Тобто, якщо раніше люди виходили з міста і, в принципі, могли оминути цю процедуру, то зараз окупанти точно знають, хто є хто. Потім іде допит, потім іде догляд гаджетів всіляких, а потім іде особистий догляд. І якщо раніше під таку посилену фільтрацію потрапляли лише чоловіки, то зараз це суцільна фільтрація всіх людей від 18 років, десь приблизно, да, від призовного возрасту. І жінки, і чоловіки, і найгірше, що ми знаємо, що десь від 5 до 10% наших маріупольців не проходять фільтрацію, вони дійсно зникають. У нас є обережна така інформація, що десь на сьогодні росіяни будують щось на кшталт, не знаю, на кшталт контраційного вже табору або окремої тюрми для тих людей, які не пройшли фільтрацію. Ми зараз намагаємося встановити, де це може бути і де це знаходиться, де взагалі наші люди і як на них потім визволяти з полону. Так, тобто це може мова йти навіть не про Росію, на окупованих територіях, так теж можуть знаходитися вивезення з Маріуполя наші громадяни. Так, і от ви згадали вже так про цих покидьків, про колаборантів, які допомогли зараз ворогу фактично зробити цей жахливий злочин. Співробітники Служби безпеки України також повідомили про підозру колаборанту, якого окупаційні війська оголосили вже так званим головою Маріуполя. Це... вже відомий багатьом депутат міської ради від ОПЗЖ Костянтин Іващенко. Він добровільно став на бік російських загарбників. Наразі під керівництвом окупантів колаборант організовує роботу органів влади самопроголошеної і на тій частині, де загарбники знаходяться. Далі цитату дозвольте, голову адміністрації Маріуполя. Ось так він називає себе. Іващенко публічно також закликав українських військових складати зброю, не чинити опір. Слідчі служби безпеки вже кваліфікували це як державна зрада.
Я так розумію, що ОПЗЖ він був з початком війни, також ця партія і декілька ще партій заборонено. Отже, чи був він чинним на момент захоплення міста депутатом, і що це за особа? От давайте сразу спочатку почнемо, бо це дуже важливі речі. Він не колаборант, він російський агент, який працював і сприяв окупанню і блокаді, і знищенню Маріуполя, так як воно є. Саме тому в нього підозра не як в колаборанта, а за державну зраду. Тому що це ці начебто полутона, вони дуже важливі. На нашу думку, за нашу інформацію, точно підтверджено, він не знаходився в місті до 14 березня. Тобто під час самих запеклих і самого важкого, що відбувалося, його в місті не було. Він був в Криму у свого російського куратора, теж колишній депутат Маріуполя попереднього скликання. Попереднього автора так названої російської весни, є такий Петро Іванов, і отримував від нього, мабуть, певні інструкції. І 14 березня, за нашими даними, він в'їхав в місто. Це, якщо пам'ятаєте, перший день масової евакуації, коли росіяни дозволили власними автівками людям залишати місто. Тобто дійсно всю свою каденцію він працював, ніс дестабілізацію і проросійські наративи. Також він відомий тим, що він один з тих, хто розграбував Азовобщемаш і ту державну частку Азовмаша, яка залишалася в місті. Тобто це дуже одіозна фігура, недаремно в нього є таке прізвище «Трупожер». Тому він дійсно його виправдав насправді. Але він не один. Там шістеро людей з фракції ОПЗЖ, про яких нам відомо точно, це костяк оцій російської агентури. Деякі з них вже теж одночасно було подано на ватажка цього російського сателіта ДНР Пушиліна як секретаря громади общин, щось таке. Тобто вони дійсно працюють, але навіть зараз вони не знаходяться в місті. Їх показово привозять або разом з гуманітаркою, або разом з російськими пропагандистами. І все. Фактично він навіть до людей поки що не виходить. Ну, будемо слідкувати. Ну, навіщо йому люди? Дійсно, він зовсім інші там цілі переслідує. Так, дякую дуже, що знайшли час до нас долучитися. Тримайтеся, Україна вся разом із вами. Молимося за те, щоб все було добре, за те, щоб це жахіття закінчилося якнайшвидше, і винні були також покарані у тих жахливих злочинах, унищенні міста. Дякую вам, а ми йдемо далі. І далі з нами на зв'язку вже південь.